У цирку досі виступають дресировані тварини, тож представники зоозахисної організації U-Animals у Дніпрі у день прем'єри нової програми вийшли під стіни Дніпровського державного цирку із плакатами. Розповідають, що дізналися, у програмі задіяні дресировані коні, собаки, верблюди і лами. Активісти виступають за цирк без тварин. Серед іншої наочності мали клітку, в яку символічно посадили людину. А із тими, хто прийшов на виставу, спілкувалися та пояснювали, чому тваринам у цирку не місце, як з ними поводяться дресирувальники та в яких умовах тварини перебувають. Не водіть в цирк дітей, в цирки мучають звірей. Не водіть в цирк дітей, в цирки мучають звірей.